Вітаю вас! В ефірі програма «Світ лабораторної медицини». Сезон активного відпочинку на природі та походів до лісу в самому розпалі. Але, на жаль, є речі, які здатні зіпсувати насолоду від весняно-літнього сезону, наприклад, кліщі. Піки активності кліщів припадають на квітень-травень та серпень-вересень. Ці невеликі створіння здатні переносити збудників важких вірусних захворювань. Укуси кліщів загрожують хворобою Лайма або бореліозом та кліщовим вірусним енцефалітом. Сьогодні ми поговоримо про методи профілактики, діагностики та лікування кліщових вірусних енцефалітів та бореліозів. Ми знаходимося в медичній лабораторії «Астрадія» в підрозділі молекулярно-генетичних досліджень. Алла Патрус, керівник лабораторії, нам розкаже про лабораторні методи діагностики бореліозів та кліщових вірусних енцефалітів. Кліщовий вірусний енцефаліт – інфекційне вірусне захворювання, що вражає переважно центральну нервову систему і передається через кліщів. Найчастіше зараження відбувається при укусі кліща, однак можливе і при вживанні в їжу сирого молока або недостатньо просмаженого м'яса хворих савців. Кліщі здатні переносити не менш небезпечне захворювання – бореліоз або хворобу Лайма. Після укусу збудники бореліозу зі слиною паразита потрапляють в кровотік людини. Завдяки цьому бактерії швидко поширюються по всьому організму. Імунна система починає виробляти велику кількість антитіл, що призводять до множинних запальних процесів. Перші прояви хвороби починаються тільки через кілька днів або навіть через місяць. Починається почервоніння і запалення місця укусу. Розкажіть нам, будь ласка, які існують методи лабораторної діагностики для виявлення збудників цих небезпечних захворювань? Це, для прикладу, аналіз на виявлення антитін IgG та IgM, саме до вірусу кліщового енцефаліту. Також аналіз на виявлення антитіл IgG та IgM до борелії бурдорферії. Ці дослідження дозволяють виявити антитіла, які вказують на зараження пацієнта кліщовим енцефалітом, або вказують на хронічний або перенесений в минулому кліщовий енцефаліт, або бореліоз. Також молекулярно-генетичні лабораторії «Астрадія» виявляють збудників хвороб в самому кліщі або цільної крові пацієнта методом молекулярної діагностики. Пані Алло, розкажіть нам, будь ласка, чи може аналіз на виявлення збудника, тобто антигену інфекції у самому кліщі, пришвидшити діагностику, не чекаючи симптомів захворювань? Звісно, що може, тому що ми можемо дослідити сам кліщ на наявність ДНК збудників борелій. Якщо ми виявили ДНК, це ж означає, що кліщ був заражений, і лікар може розпочати процес профілактичного лікування. Ми знаємо, що кліщами можуть заразитися і тварини. Чи можна використовувати кліща, знятого з тварини, так само для діагностики на наявність ДНК збудника бореліозу? Якщо кліщ заражений інфекцією, незалежно від того, кого він вразив, він є інформативним, як для лікаря, так і для ветеринара або й самого пацієнта. В підрозділі молекулярно-генетичних досліджень виконуються аналізи методом ПЛР. Це дає нам змогу виявити збудника в крові, сечі та навіть в самому кліщі. Алла Патрус нам сьогодні покаже і розкаже методику виконання цих аналізів. Методика виконання дослідження методом ПЛР розмежовується чітко на три обов'язкові етапи. Підготовка проби біоматеріалу, тобто власне виділення ДНК або РНК, власне сама полімеразно-ланцюгова реакція і кінцевий результат – це детекція продуктів амплифікації. Перший етап – підготовка проб та виділення власне ДНК та РНК з біологічного матеріалу. Матеріалом для дослідження на бореліоз може бути кров, плазма, ліквор, синовіально-колінно-суглобна рідина, мазок або зішкріп з самого місця укусу, сеча та, власне, самі кліщі. Тому і пробопідготовка згідно методик має бути різна. Якщо це кров або плазма, вона підлягає обов'язковому відмиванню еритроцитів різними розчинами гемолітиків або осадження концентруючими розчинами для збагачення середовища. Якщо це сеча та пунктати, передбачено осадження на високошвидкісних центрифугах для отримання більш інформативних клітин в осаді. Для кліщів ми застосовуємо метод гомогенізації кліща разом з внутрішнім вмістом.
Особливістю доставки кліщів в лабораторію – це максимально забезпечити цілісність тіла та при можливості доставити в живому вигляді. Але для аналізу підлягають також і мертві особини. В результаті такої обробки отримуються розчини, які містять ДНК або РНК дослідженого об'єкту. На другому етапі відбувається, власне, типова полімеразна ланцюгова реакція. Виділений зразок ДНК вноситься в специфічну підготовлену суміш та відправляється в амплифікуючий детектор, де відбувається сам процес. На третьому етапі відбувається щитування продуктів цієї амплифікації. Результат реакції можна реєструвати на екрані монітора комп'ютера безпосередньо в самому процесі PLR-амплифікації. Тепер нам залишилося отримати консультацію у лікаря щодо симптомів, методів лікування та профілактики даних захворювань. Хвороба Лайма або так званий лаймбореліоз є природньо опосередкованим інфекційним захворюванням, яке передається при укусі іксодового кліща. Інкубаційний період цього захворювання може тривати від 1 до 45 днів. В середньому це може бути 7-14 днів. Проходиться захворювання в два етапи – гострий та хронічний перебіг. Гострий, як правило, триває до 3 місяців, хронічний – від 6 місяців і більше. Що ж до клініки, то це захворювання уражає шкіру, нервову систему, а також опорно-руховий апарат. Ураження шкіри проявляється у вигляді еритеми кільцеподібної яскраво-червоного кольору. Може бути проста яскраво-червона гомогенна еритема. Розмір еритеми також може коливатися. Еритема може бути від 5 см до 20, навіть до 60 см в діаметрі. Що стосується ураження опорно-рухового апарату, може проявлятися простими болями суглобів, а також зниження фізичної активності, зниження розумової здатності. Що стосується кліщового енцефаліту, то це захворювання не характерно для нашої ендемічної зони, на відміну від бореліозу. Це більше характерно для Східної та Центральної Європи. Клініка ураження м'язевої системи може бути від перелічу різних груп м'язів до серйозних ускладнень ураження нервової системи, тобто менінгеальних ознак. Ще тут таким важливим моментом є, що це захворювання, кліщовий енцефаліт, буває важко розпізнати на ранніх стадіях, тому що воно може проходити банально як простудне захворювання, тобто головний біль, підвищення температури, загальна слабкість. Ну і тут, звичайно, нам допомагає лабораторна діагностика. Що стосується профілактики, так, специфічної профілактики бореліозу не існує на даний час. Специфічна профілактика кліщового енцефаліту є, вона полягає у вакцинації. Але тут є важливий момент, що в умовах державних структур не передбачені ці вакцини. Тобто вакцину проти кліщового енцефаліту можна отримати тільки в умовах, знову ж таки, приватних медичних закладів. Що стосується неспецифічної профілактики, як бореліозу, так і кліщового енцефаліту, це всі заходи на попередження укусу кліщів. Ще один момент, якщо ви замітили укус, тобто сам кліщ, обов'язково звертатися у травмпункти для видалення. Тому що якщо займатися самим, видаляти кліща, можна залишити деякі його частинки і на пізніх стадіях може розвинутися оце захворювання. Лікування зараз на даний час існує як бореліозу, так і кліщового енцефаліту, полягає у призначенні антибіотикотерапії тривалим курсом. І плюс додатково це є симптоматична терапія. Від себе хочу порадити. Дотримуйтеся правил, рекомендованих Міністерством охорони здоров'я під час прогулянки в лісі та на природі. Одягайте кепку, панамку або ж косинку. Кожні 2 години прогулянки оглядайте себе, дітей і тварин, аби виявити кліщів. Особливо ретельно обстежте ділянки тіла, покриті волоссям. Місце для привалів на природі звільняється від сухої трави, гілок, хмизу у радіусі 20-25 метрів. Перевірте речі, які зняли з себе та принесли з прогулянки. Одягайте світлі речі на прогулянку, на них добре видно кліщів. Якщо кліщ все-таки присмоктався, необхідно звернутися до медичних спеціалістів. І найголовніше – бережіть себе і залишайтеся завжди здоровими!